будь-яка дівчина, що досягла 18 років, оголошується власністю республіки, вона повинна бути зареєстрована в бюро вільного кохання при комітеті пильності і мати право вибирати собі чоловіків від 19 років до 50 тимчасового співмешканця товариша. Раз на місяць. І причому цей тимчасовий співмешканець товариш не мав права відмовити. Декрет Володимирського совдепу про розкріпачення жінок. Прийнятий він був 1 січня 1918 року. Він скасовує приватне право на володіння жінками. Шлюб скасований як забобон старого капіталістичного ладу. Всі жінки оголошуються незалежними і вільними. Старенький такий, дуже. Так, відомий. Сімейні цінності, вони не мають географічного такого... географічні ознаки, бо все ж таки і сімейні цінності на території України, сімейні цінності на території Європи, сучасної Європи, вони завжди були однаковими, принаймні в часи християнської цивілізації. Мовно кажучи, за останні 2000 років це чоловік, це дружина, які народжують і виховують дітей, і відповідно їхні батьки, або їхні діти, або внуки. Тобто не було іншої моделі сім'ї, і де-факто її немає зараз моделі іншої сім'ї. Інша справа – різні експерименти юридичні. Але наголошую, що сім'я – це не лише юридичне поняття, і подружжя – це не лише юридичне поняття, це в тому числі біологічне поняття. Сім'ї є різні. Є традиційна повна сім'я, де є подружжя і є діти. Є неповні сім'ї, є так звані реструктуровані сім'ї, коли один з батьків, як правило, це мама, вона є рідною, а другий з батьків є нерідним, але все одно він виховує цих дітей. І от... повна рідна сім'я, вона дає найбільш успішний результат з точки зору становлення дитини як особистості. Коли ми маємо навіть не неповну, а скоріше реструктуровану сім'ю, то це найбільш проблемна ситуація для дітей.